Організація Товариства Червоного Хреста, що наразі активно працює в місті, збирає товари першої необхідності. Усі охочі можуть приносити пожертви в пункти прийому при медико-санітарних підрозділах організації. Збирають та віддають необхідні речі тим, хто це найбільше потребує. Звертаються переселенці, звертаються вже наші... Ну, як наші місні, тому що вже збідніли, які виїхали за кордон, то ті кошти мали, а вже звертаються, багато звертається і наших. А переселенців, то кожного дня до нас зараз приходить до 40-50 чоловік. Ну, і також ми стараємося допомогу давати на гуртожитки, давати по школах, давати... Речі, продукти, харчування, засоби гігієни, матраси – все це сюди приносять небайдужі хустяни. А також допомогу пункт отримує від обласної організації. Відправляють допомогу із-за кордону. Якщо сказати, то ми приймаємо, наша обласна організація «Червоний Хрест» дає нам вантажі, як казати, як правду казати, вона ділиться з нами. А і ще нам привозять самі. Самі люди привозять, із-за кордону привозять, якось там малими бусами привозять, стараються, так от із Чеської Республіки приїхали, так само привезли і сказали, ми хочемо тут, бо ми чули, бо в нас є сторінка в Фейсбуці, Хуська районна організація, ми багато за нього чули, читали, і ми хочемо вам цей груз віддати. Ну і говориться просто, кажемо, що які документи треба. Вони кажуть, нам ніякі документи, ну просто як самі люди привозять, переходять кордон і привозять нам допомогу. Розгорнули пункт допомоги внутрішньопереміщеним особам у будівлі Хуської ЦРЛ. Він функціонує з першого дня війни. З першого дня війни фактично я надав приміщення у нас в адмінбудинку нашому. Приміщення під Червоному Хресту, який функціонує вже 20 днів, я би сказав. Дуже багато дійсно наших краян звертаються, надають допомогу, надають всі необхідні речі, продукти харчування. Тобто кожен день проходить комунікація і волонтерів, і наших краян стосовно надання допомоги. Переселенці та люди, що потребують допомоги, можуть прийти до пункту та отримати продуктовий набір. Формують його в залежності від вподобань людини. Якщо ви полюбляєте або ж не споживаєте той чи інший продукт, то його приберуть з кошика або ж замінять. Давайте ми формуємо продуктовий набір, ви нам просто говорите, що ви їсте, а що не їсте. Якщо ми не маємо того, ми вам, не даємо. Якщо людина не їсть гречку, чи там, наприклад, ще щось, то я кажу, ви, наприклад, не беріть від нас, щоб ви викинули того, а, наприклад, скажіть, що ми не їмо, ми вам дамо щось друге. Окрім локальної підтримки, з пункту Червоного Хреста в Хусті відправляють гуманітарний вантаж у гарячі точки. У нас волонтери їдуть до Києва у точки гарячі, які малими машинами, ми не можемо говорити. І бровари так само приходять нам. Дуже велике дякую, що від Хуської районної організації отримали допомогу. І то, насправді, то... Серйозно кажу, бо є багато у нас таких волонтерів, які добираються в саму точку Києва. І стараємося більшість віддавати, бо там насправді настільки люди і голодні. І тут обслуговуємо всі, хто від нас просить, ми всім стараємося ділити таку увагу і давати. Аби отримати допомогу, варто прийти до пункту з документом, що засвідчує особу. Адже всіх потрібно зареєструвати, розповідає голова організації пані Олена. Всіх тих, хто отримав допомогу, фотографують, адже були випадки зловживанням гуманітарної допомоги. Обов'язково мати, наприклад, якщо переселенці, вони мають подати документ, що де вони, з якого місця, чи з Києва, наприклад, з якої вулиці, і так само сказати, де вони на теперішній час проживають. Тобто ми видаємо, як відомість у нас є. Ну, якщо ви бачили там у дівчатах, скільки, наприклад, бере, скільки так продуктових, наприклад, там скільки штук бере гігієна. Гігієна ця так само записує в відомості на одній відомості гігієна, продуктові набори на другій, наприклад, відомості, продукти маю в виду. А вже, наприклад, одяг так само окрема відомість.
Окрім матеріальної допомоги, тут надають і психологічну, адже і така допомога наразі необхідна переселенцям. Стараємося з ними якось навіть таку їм подати психологічну таку, знаєте, підтримку, що починаємо їх успокаювати, ну, як вже підтримувати, що ви успокійтеся, ми вам допоможемо. У нас скільки буде, ми вам будемо допомагати. Ну, якщо у нас не буде, то ми скажемо, ну, нема. Наразі тут надали допомогу понад 1000 особам та планують надалі не збавляти темпу. Адже добрі справи допоможуть нам у боротьбі з ворогом.